З самого вчорашнього дня всі сміляни, місцева влада, обласна влада, всі гуртом розпочали оцінювати, саме головне, наслідки цього підступного удару по мирному населенню, по мирному райончику, який дуже позитивно називається Гречківка. І практично з тим досвідом, який у нас є, в тому числі по відновленню наших черкаських вражених об'єктів і по відновленню Херсонщини, ми вже знаємо, з чого починати. Сьогодні у такому повному складі всіх задіяних гравців, які відповідальні саме за етапи відновлення, ми провели коротку нараду, визначилися, як ми будемо відновлювати. Очевидно, що вся область має в цьому брати участь, тому ми по районам будемо визначатися з об'єктами. У нас дуже багато волонтерських організацій, дуже багато соціально відповідального бізнесу, який уже приєднався і вже готовий профінансовувати роботи, які будуть проводитись. Тобто будуть вибрані відповідні підрядники. Сьогодні ми зробимо акти відповідного обстеження, називається інструментальна експертна оцінка. Тобто, про що йдеться? Що це інструментальне дослідження проводиться, чи підлягає будинок відновленню, чи ні. Таких будинок за попередніми оцінками, які не підлягають відновленню, у нас 8 домогосподарств, плюс 4 господарських будівлі, які теж вщент зруйновані. Ми плануємо відновлювати абсолютно все людям. І саме капітальне будівництво в повному обсязі ми беремо на себе разом із волонтерами, разом з відповідальним бізнесом. Фінансуватися буде створений, по-перше, відповідний фонд, де він уже наповнюється, він уже є. Фінансуватись також будуть деякі види робіт і закупівлі матеріалів від з обласного бюджету, саме за системою цивільного захисту. І, відповідно, з місцевого бюджету, тобто бюджету громади міста Сміла, в частині, що стосується там невеликих якихось витрат. Тому що головне навантаження ми беремо на себе. Місцевий бюджет має орієнтуватися лише з комунальними видами робіт. Це, в першу чергу, відновлення електрики, це, в першу чергу, відновлення газопостачання, яке має однозначно бути першочергово відновлено. Наскільки я розумію, вода не пошкоджена, тобто тут все буде добре. Електрика буде відновлена протягом найближчих годин, тобто вона повністю буде відновлена. Велику увагу зараз приділимо максимум ті об'єкти, які пошкоджені лише покрівлі або вікна, тобто незначні мають пошкодження. Ми першочергово їх закриємо, тому що щоб люди жили і, саме головне, могли спокійно проживати в цих будівлях. Будівлі, які будуть визначені як ті, які підлягають капітальному будівництву, вони, звісно, трошки довше будуть організовуватись, але відповідно за кожним таким об'єктом буде закріплена будівельна бригада. І я думаю, що ми максимально швидко після прибирання території, після вивезення цього будівельного сміття, його тут сотні тонн видно, ми відразу приступаємо до будівництва повністю нових будиночків з нуля. У нас 3 доби для того, щоб тут все вичистити, визнатись з господарями житлових будинків, що вони згодні, що вони не підлягають відновленню, бо це дуже важливо. 3 доби ми активно починаємо тут зачищатися. І думаю, що ще з моменту, умовно кажучи, з 5 січня, да, ми розпочинаємо будівельні роботи. Ми працюємо сьогодні, ми працюємо 31 числа, 1 січня, 2 січня, 3 січня буде проведена проміжна нарада, де ми вже підіб'ємо підсумки і побачимо загальну таблицю збитків по домогосподарствам і загальний план по кожному домогосподарству щодо відновлення. Тобто ми будемо орієнтовно мати такий план щодо відновлення цих будинків десь станом на 5 січня. А де проживатимуть люди? Тому що в школі канікули до 14 числа, нам казав директор. А де надалі можуть оселитися люди? З кожною родиною, з кожним домогосподарством, яке постраждало, зараз буде проведено опитування. Будуть визначені варіанти, куди ми на безкоштовній основі до моменту визначення з їхніми будинками на безкоштовній основі запропонуємо поселення. Розглядаємо варіанти позитивних таких гуртожитків. У нас є місця, де ми планували розміщувати, в тому числі і підготовлені місця для внутрішньопереміщених осіб. Можливо, хтось погодиться поки пожити в Черкасах. Можливо, хтось скаже, що у мене є варіант у родичів пожити. Тобто ми ці варіанти передбачимо. Саме головне, ми передбачимо і кошти для того, щоб якщо людині треба винайняти житло в Смілі чи в іншому місці, ми на це кошти передбачимо для того, щоб вони були убезпечені і знали, що в них є де жити. І це буде теж на нашій відповідальності.